чесно кажучи, дуже щасливий опинитися в такому клубі з такими амбіціями, з такою базою і з такими умовами для тренувань, для праці, для росту. Підписавши з ним контракт, ми отримаємо не тільки футболіста хорошого, да, там, в центрі поля, ми отримаємо ще такого досвідченого футболіста, досвідченого партнера, досвідченого друга на як в роздягалці, так і на футбольному полі для самих молодих наших футболістів, тому що в нас дуже багато футболістів U19 зараз буде вливатися в першу команду. Олексій також складе таку там вже батьківську, да, опіку над ними, щоб показати, що таке дійсно професіоналізм, що таке боротьба на кожному клаптику поля. Амбіції, які в цього клубу, вони співпадають з моїми амбіціями, тому що тут дійсно підібрані дуже кваліфіковані тренера і штаби, і умови просто. Якщо мені запитали, як можна описати тренувальну базу, одним словом я би сказав – космічна. Тому що я можу дати клубу? Я буду викладатися на 200%, я буду старатися бути прикладом для молодих футболістів, бо тут дійсно молоді дуже перспективні, дуже хороші. Їм треба, я думаю, ще трошки попрацювати з психологією, трошки донести них. А я зсередини, як то кажуть, з роздягальні, треба то трошки їм буде допомогти. І я впевнений, що я з цим спораюсь.